Всім привіт! Ми зараз знаходимося в Макарові. Позаду нас будівля, яка була зруйнована через атаки окупантів, рашистів. Але зруйнована була недовго вона, тому що сюди приїхали хлопці і дівчата з усієї України і допомагають відновлювати цю будівлю, щоб якомога швидше сюди заселилися українці, ті сім'ї, ті люди, які потребують даху над головою, даху, який у них забрала війна. До чого це я говорю? А до того, що кожен з вас, хто зараз дивиться мої слова, мої звернення, може долучитися до дуже крутої загальноукраїнської ініціативи «Будуймо Україну разом». Або ж БУР. Заборитися разом з багатьма крутими хлопцями і дівчатами в волонтерську роботу і конкретно своїми руками, своєю головою, ногами допомагати, щоб іншим людям стало краще. Тож долучайтеся до цієї ініціативи, приїжджайте на табір. Табір триває 7 днів, а може навіть більше, все залежить від того, як ви будете працювати. Табір – це не лише про будівництво, не лише про замінювати вікна і шпаклювати стіни, і робити все, що пов'язане з будівельними роботами. Табір – це і про круту ком'юніті, де ініціативні люди з правильними думками в голові, з правильними ідеями і світоглядом обмінюються досвідом, вчаться відпочивати, працювати разом і навіть в майбутньому будувати якісь спільні проекти. Тож я Тарас Тополя і гурт «Антитіла». Закликаємо всіх долучайтесь. І на фінал – слава Україні! Героям слава!